Добрий вечір. В ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Вікторія Андрушків. На початку коротко про головні теми випуску. У Центральному суді Миколаєва оголосили перерву у розгляді справи Дмитра Прокопенка, учасника дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої загинула пасажирка маршрутного таксі. Ще троє людей травмувалися. Персонал міської лікарні номер 1 відпрацював алгоритм дій у випадку підозри зараження на коронавірусну інфекцію. Миколаївський обласний центр здоров'я реорганізують. У Центральному суді Миколаєва оголосили перерву до 11 березня у розгляді справи Дмитра Прокопенка, учасника дорожньо-транспортної пригоди, внаслідок якої загинула пасажирка маршрутного таксі, а ще двоє пасажирів та водій з травмами знаходяться у лікарні. Про це повідомив речник Центрального суду Володимир Діденко. Судове засідання розпочалося о 16:15. Прокурорка Аліна Жиганурова вимагає застосувати запобіжний захід – тримання під вартою на строк 60 діб, оскільки існують ризики, що підозрюваний може скоїти повторне правопорушення. Наполягаємо на тому, що в діях підозрюваного є порушення пунктів правил, які стали причиною ДТП, що, на нашу думку, характеризує його як не дуже сумлінного водія, тому оскільки посвідчення водія залишилось у нього на руках, це дозволяє йому керувати транспортним засобом і в подальшому, оскільки такий характер водіння, який він проявив в цій ситуації, дозволяє думати, що порушення правил дорожнього руху можуть допущені ними в подальшому. Підозрюваний Дмитро Прокопенко каже, він не збирається приховуватись від слідства та готовий з ним співпрацювати. Готовий здати право. Я мені не було привітів ні в міліції, я добропорядочний громадянин. Чому я дуже сержант второй раз по вашому факту? Ну, я нічого не роблю такого, ну попав в ДТП, ну случилася така ситуація. Я готовий здати права, готовий сотрудничати з слідством. Якщо б я хотів біжати, біжав без місця ще ДТП. Я не брав без місця ДТП, мені ніколи не везли там на обслідування, ні з больниці. Я не біжав вже на протяжении 2 недель, чому я ще зараз можу збігати? Я не вижу лица для цього. Адвокат Ігор Притикін говорить, його підзахисник не перевищував швидкість руху та їхав головною вулицею, а водій маршрутного таксі не дотримався правил дорожнього руху, що спричинило ДТП. Диспозиція статті 286, вона нас відсилає до правил дорожнього руху. Правила дорожнього руху регулюють порядок дій кожного з водіїв. Наш підзахисник не в підозрі, не в клопотанні, жодним чином, я взагалі так мене дивується, як можна не вказувати, що один водій рухався головною дорогою, інший водій маршрутного транспортного засобу рухався другорядною дорогою, не виконав вимоги знаку, дорожнього знаку 2-2-100, проїзд без зупинки заборонений. Допити свідків, які маються в розпорядженні самого ж органу досудового розслідування, зазначено, що свідки вказують, що він проїхав без зупинки, не без зупинки вказаний дорожній знак, не виконав його вимоги. Суддя Світлана Гречана під час розгляду справи встановила, що копії медичних висновків щодо підозрюваного не співпадають з оригіналом. Згідно оригіналу в статті висновок пункту 10 висновок огляду зазначено, що Прокопенка перебував у стані, і там вже дописано, наркотичного сп'яніння. В оригіналі також в графі пункта Б написано «під дією лікарських препаратів». Але в ксерокопії, яка надана була минулому судовому засіданні прокурору, такого запису в графі Б взагалі не було. Суддя Світлана Гречана оголосила перерву до 11 березня для виклику та допиту лікарів, які складали висновок по наркології Дмитру Прокопенку. Нагадаємо, 24 лютого на розі проспекту Центральної і вулиці Московської зіткнулися Range Rover і маршрутне таксі. Внаслідок дорожньо-транспортної пригоди травмувалась 4 людини, одна з яких згодом померла. Олександр Грей, Сергій Куропятник, новини на Суспільному, Миколаїв. Сьогодні у Миколаєві відбулись навчання для персоналу міської лікарні номер 1. Відпрацювали механізм дій у випадку підозри зараження на коронавірусну інфекцію. За легендою, в лікарню звернувся чоловік, який повернувся за кордону та протягом 3 днів має високу температуру тіла. Оглядова – перший кабінет, в який потраплятимуть пацієнти лікарні. Працює цілодобово. Окрім стану здоров'я, лікар питає про кількість людей, з яким контактувала ймовірно інфікована коронавірусом людина. Чим ви добирались к нам? Прилетів самолітом в Одесу. Самолітом.
А потом из Одессы сюда? А с Одессы меня кум забрал. На машине? Да. Потім лікар оглядає пацієнта. Підозрюють коронавірус, каже Роман Кочкуров, завідуючий приймальним відділенням. Тому поверх маски вдягають захисний респіратор та окуляри. Якщо вдруг больной чихнет или кашлянет, значит, это все попадает на респиратор, а не на мою внутреннюю маску. И надеваю защитные очки для того, чтобы не попал на мою слизистую оболочку. Поки пацієнту вимірюють тиск, температуру тощо, дані яких, за легендою навчань, свідчать про стан середньої тяжкості, викликають швидку допомогу та сповіщають керівництво лікарні. Далі пацієнта супроводжують в карету швидкої медичної допомоги, всі в спеціальних одноразових захисних костюмах. Кожне приймальне відділення, і ми, і ЛШМД, маємо ось такі набори для захисту лікаря та для захисту медперсоналу. Масок, хочу вам сказати, у нас взагалі 9 тисяч, і рукавичок є з запасом. Коли хворого відвозять, персонал лишається тут. Він обробляє руки та відкриті ділянки тіла, перевдягається та, в принципі, може працювати далі. Ізолятор у нас обладнаний витяжкою, плюс там працює кварц. Приміщення знезаражується. Перебуватиме потенційно хворий на коронавірусну інфекцію у Миколаївському обласному центрі інфекційних захворювань, де у пацієнта візьмуть аналізи. Тести, мазок роблять спеціально навчені медпрацівники інфекційної лікарні, які проходили спеціальний тренінг вірусологічної лабораторії. Направлятимуться ці аналізи в спеціальну лабораторію охорони здоров'я України в Київ. В центрі інфекційних захворювань пацієнт знаходитиметься в ізоляції. Паралельно в домашній ізоляції мають перебувати ті, з ким тісно контактував потенційно хворий на коронавірус. Краще зробити профілактику, менше контактувати, може менше виїжджати, може подумати про свої якісь особисті заходи. Но водночас, якщо, не дай Бог, буде випадок, ви бачили, що ми до нього готові. Катерина Максименко, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Станом на 5 березня на території Миколаївської області хворих на коронавірусну інфекцію не зафіксовано. За даними Міністерства охорони здоров'я, в Україні станом на 9 ранку зареєстровано один лабораторно підтверджений випадок в Чернівецькій області. Щоб запобігти поширенню коронавірусу, Мінохорони здоров'я планує тимчасово обмежити масові заходи та зупинити навчання у школах. Про це розповів головний санітарний лікар України Віктор Ляшко, однак коли саме – не сказав. Ми будемо забороняти проведення масових заходів, конференцій, спортивних заходів. Будемо розрив навчальних процесів для того, щоб зменшити масові скупчення людей, оскільки всі ми знаємо, що вірус передається повітряно-крапельним шляхом і треба як мінімум за 1,5-2 метри знаходитись від людини для того, щоб не інфікуватися. Миколаївський обласний центр здоров'я цьогоріч реорганізують. Таке рішення прийняли депутати Миколаївської обласної ради під час 32-ї позачергової сесії. Миколаївський обласний центр здоров'я стане комунальним некомерційним підприємством «Миколаївський регіональний центр громадського здоров'я». Якщо не здійснити реорганізацію, Миколаївський обласний центр здоров'я не отримуватиме гроші від держави. Представниця фракції «Нова держава» Тетяна Демченко запропонувала внести правку, надати протокольне доручення облдержадміністрації щодо дофінансування медзакладів Миколаївщини. За реорганізацію обласного центру здоров'я проголосували 34 депутати. З 1 квітня 2020 року у бюджетному кодексі в класифікаторі відсутній центр здоров'я. Тому ми і просимо вас підтримати це питання для того, щоб ми стали у статус КНП і називалися центром громадського здоров'я. Нашій області виділена певна сума. Окремим рядком визначено центр громадського здоров'я, Миколаївській області виділено 5 мільйонів і ще кілька там тисяч гривень. Тому я вас прошу питання підтримати, тому що по-іншому ми не зможемо з вами функціонувати. 246 миколаївських ветеранів Другої світової війни 9 травня цього року отримують підвищену грошову допомогу. В рамках голосування за проєкт рішення щодо відзначення в області 75-ї річниці перемоги над нацизмом, більшість депутатів віддали свої голоси за пропозицію виплатити кожному учаснику бойових дій по 20 тисяч гривень. Я пропоную окремим пунктом записати органам місцевого самоврядування – міським радам, районним радам, об'єднаним територіальним громадам відпрацювати заходи
здійснити ремонти пам'ятників могил загиблих у роки Великої Вітчизняної війни і однозначно виділить кошти на те, щоб ці люди все-таки були, які є на сьогоднішній день, були і відзначені, і заходи були проведені на належному рівні. Пропоную дане питання заслухати на черговій сесії обласної виконання даного рішення, заслухати на черговій сесії обласної ради. Дякую. Рішення прийнято. В селі Мегія Первомайського району співробітники управління стратегічних розслідувань спільно з прокуратурою та робочою групою обласної адміністрації викрили незаконний гранітний кар'єр. Поліцейські встановили, що дія ліцензії підприємства на видобуток корисних копалин була припинена ще з вересня 2019 року. Проте підприємство продовжувало свою діяльність у гранітному кар'єрі. Тут працювало 3 екскаватори, 3 грейдера, машина для просіювання щебеню та вантажна техніка. Питання щодо накладення на неї арешту вирішуватиметься в суді. Я роботник спецкар'єра, працюю на екскаваторі в горному цеху, гружу автотранспорт горною масою, яку доставляють на дробільну сортировочну станцію, на якій сортирується ця горна маса на фракції щебня і отсів. Працюю в кар'єрі дуже давно. Екскаватор в забої стоїть, видно його. Слідчі з вказаним фактом відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 240 «Незаконне видобування корисних копалин загальнодержавного значення» та проводять розслідування. Санкції вказаної статті передбачають покарання від штрафу до позбавлення волі на строк до 3 років. Вікторія Андрушків, новини на Суспільному, Миколаїв. Учні 6 загальноосвітніх шкіл Миколаєва взяли участь у благодійній акції «Скринька хоробрості». Збирали подарунки для хворих дітей Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. Сашко Ковальчук навчається у 2 класі Миколаївської загальноосвітньої школи номер 46. Про благодійну акцію «Скринька хоробрості» почув від вчительки. Один із перших приніс подарунки. Обрав іграшкові мотоцикли та легкові автомобілі. Мені Марія Олексіївна розказала, я розказав мамі, і ми вирішили покупити у магазині іграшки. Я довго їх вибирав, щоб діткам сподобалося і було не так страшно робити уколи. У цій школі до акції долучилися усі учні, говорить педагог-організаторка Олена Касьянова. До нас зателефонував друг нашої школи, батько нашої дитини Каляков Євгеній, і запропонував, сказав, що існує така благодійна акція «Коробочка хоробрості». І ми вирішили взяти участь у цій акції благодійній. Зібрали мерів, шкільне самоврядування. Було вирішено, що в кожному класі буде створена така коробочка і буде загальношкільна, куди діти зможуть приносити такі дрібнички. Близнючки Ліза та Поліна Бойко – п'ятикласниці. Навчаються у Миколаївській загальноосвітній школі номер 18. Принесли записники, ручки та пластилін. Тому що дітям зараз потрібна підтримка, допомога. Це дуже боляче робити прививки та їх підтримати. Подарунки, які зібрали в школах, передають волонтерам до фонду сприяння дітям. Потім їх фасуватимуть в спеціальні бокси. Іграшки та речі, передані для хворих дітлахів, мають бути нові та невеликого розміру. Це умова благодійної акції, говорить співорганізаторка Олена Легка. Усі зібрані подарунки передадуть у відділення, де знаходяться хворі зі зниженим імунітетом. Ми захоплюємо велике кількість відділень. Ми захоплюємо велику кількість відділень. З ними ми і раніше працювали. Це відділення Миколаївської обласної дитячої клінічної лікарні. В першу чергу це відділ онкогематології, відділення кардіонефрології, хірургії, де найбільше болючих операцій. Так багато взяли участь у акції шкіл, ми не очікували. Скоріш за все, ще одне відділення будемо приєднувати, можливо, імунну інфекцію. Наступного тижня усі зібрані речі, а це канцелярські товари, іграшки, книжки, передадуть адресатам. Ольга Руда, Євген Сержук, новини на Суспільному, Миколаїв. На цьому я з вами прощаюся, бажаю вам мирного вечора, побачимось.